родом з Пирського району, а тут квартиру отримала в 90-му році. Сказав мужчина, що ви годували тут... Це правда. Вона давала людям. Чи ви всі? Ні, вона патріот. А де ви брали продукти, що годували? Я? А те, що мені зять привіз із Валю, із села, вони живуть у Києві на своїй гайдорі, то я все повинусила. А воду брала на кринички, оце коло каплички. Це таке. Нехай мундира куварила, шкварки жарила, отаке, на вогні. Добрий день. Могли б розповісти? Це вам то. Я взагалі нічого не знаю. Я нас Ой, ось йдете до нової школи, нова школа, знаєте, де? Церква, нова школа. І прямо по дорозі. Носили. Людям давали, носили. Людям воду носили. А кому ж? Людям ось в цьому домі і 359 напротив налогової. Там 4, а там 8. Хоч 12 чоловік. Спасіба моїй Маші. Де вона, Маша? Маша, це хто? Оце короткошерстна. Де вона ділася? Там ззаду, стіна упала. Ззаду, ззаду. Ось о. Так, а Маша, що вона вам помагала? Допомагала. Ну, я перед цим шукала дітям їсти. Ну, я на їх дітей. Нема ні світла, ні води, ні гарні. Коли йду я зі сторони ось о, будинка культури, ось о, під забором. Вона вона почала вийти. А я говорю, ти що вже на мене вийшли, щоб я ручки збудила. Вона побігла через дорогу, ось в перший дім, і давай ні вгору, ні вниз, а так таку стіну. Я говорю, йди сюди. І що ж там? Вона підбігає, мене за ліву ногу, за штани, гар. О. І тягне вона мене до парадного, ось о. А ми знайшли ви... А я йду і матюкаюся, говорю, ти що, здуріла чи що? І люди почули. Таня, Доня, спасай. Ми вже 4 дні без цього. Без води, без їди, без нічого. То я вже побігла спочатку, води принесла, потім, що в мене було, нажарила, нашкварила. А ну, ваша кава стоїть, не перевезли. То я спеціально поставила. Ага. Це я. Принесла. Через дирочку подавала. Ще нам навіть і руський допомагав. Вони в завалі були, так? Да? Да, в завалі да, були. Ну, живі. Своїм. А як їх звати, ви кажете? Га? Як їх звати, кому ви подавали? Ой, Боже, це воно було ввечері, вже темно було. От так, щоб побачила, може, до цієї. Так я людей знаю. А... А можна... Кава. Можна вас попросити дійти трошки сюди? Я там стояла на бурому, плакала. Ну, ножка в мене були. Мішають. Мішають. Так, це ви відносили їду в оцей дом, їжу і воду, да? Га? Їжу і воду, так? Да. А вони сиділи просто, не могли ніяк вибратися звідти, так? А як? Там дирочка отакесенька. Через отакесеньку дирочку? Так, то вже нам допомагав цей, як його, руський. Світив така в його фонарик такий. Так, а Машка знайшла цих людей, виходить, так? Да? Да. Маша знайшла. Вона ж мене за ножку, за ліву потягнула і пішли. Це вам таке. А спасибо. Їжу це ви готували? Шкварки, кажете, готували? Шкварки, помідори, картоплю, мундірку. Ну і хліб із мусорника, звісно. Це таке вам. Що знаходили? А ви кажете цим людям, коли ви їх обнаружили, четверо, 4 дні в них їх не було? 4 дні. Вони без води були і без їди. Це вам добре. Ну їх врятували потім? Звісно, да. Я вже, коли вже ці виїхали німці, ну русські, до цієї ж, як його, то я от не пам'ятаю, чи волонтери мене київські знайшли, чи я їх ету. Кажуть, там люди, 8 чоловік, кажуть, їх треба якось цієї. І тут був русський, звати його Діма. Фамілії я не знаю. Це ж він дав. Комі, хай йому Бог здоров'я дає.
Він, як то кажуть, не винуватий. Привіт, Тоня. Оце таке. Як вас звати? Мене? Да. Тоні. Тетяна, а прізвище? Фамілія Петриченко Тетяна Володимирівна. Тетяна Володимирівна.